я смотрю, мені 48 років. Знаєте, по-перше, я в компанії «Парагва», звичайно, всі, я пройшла концепцію здоров'я. Найголовніша проблема, яка була в мене, я і не думала про неї, що я позбавлюся, це кандидоз. Це жіноча дуже така розповсюджена проблема, це нашими словами молочниця. Вона в мене втихала, ну вже от я 1,5 року, я пройшла 4 коловади, я пройшла 3 такі конкретні паразитарки. Ну, на сьогоднішній день я просто щаслива, що я дійсно позбулася цим, але я кандидоз мала до 20 років. У мене вже був такий стаж, що мені вже ніхто нічого не допомагав. За скільки часу пройшов кандидоз? Ну от 3 місяці я зразу прийшла, вона стихла, потім почала з'являтися. Я через 3 місяці знову повторяю повністю очистку з коловадою плюс, стало ще краще. І ось тепер на даний момент, після 3-ї коловади плюс, півроку, просто прекрасний результат.